Принесли в ремонт ось такий посттермінал, немає запуску, блок живлення уходить в захист. А це означає, що на платі коротке замикання. Демонтували плату і зараз будемо шукати, де ж. За допомогою лабораторника з'ясували, що коротке замикання у нас іде одразу на вході, ось роз'єм живлення. І ось на цьому діоді здоровенному йде коротке замикання. З'ясували, що це діод-супресор, тобто обмежувач вхідної напруги. Побачили, що на рідному блоці живлення міняний штекер, зв'язалися з хазяїном моноблока і з'ясували, що перед цим підключали до універсального блоку живлення від ноутбука, в якому 19 вольт. Тож проблема знайдена. Запаяли новий діод, все запустилось. Зараз апгрейднемо SSD-шку на 128 ГБ, зберемо і будемо видавати.